Добре, Зобер, тут пістоля йдемо вон. Вон, потім вон. А й на спить, як бол мертвий фрешер. Утекав за. До другої сторони. Ішов за дом. Я його бачу, да? Є за плотом є. Уж не ні, на ти. Достав, достав, добре, добре. Втрашив цього кота. Мертвий? Йо-йо. Але тоді його можна лутати.